Знаєш, Костю, часом чую думку, мовляв, культура зараз не на часі, і одразу пригадується вислів Вінстона Черчилля. Якщо ми економимо на культурі, то за що ми воюємо? Так, саме цей. На мою думку, зараз цілком очевидна різниця між культурами нашого народу та нападників. І продовжувати рух у цьому напрямі надважливо. Цілком згодна. І наш наступний сюжет про відновлення будинку культури в Бородянці. Саме там агресори залишили особливо брудний слід руського міра і їхньої так званої культури. Про те, як жителі Бородянки відмивають ті сліди та відновлюються після окупації, дізнаємось просто зараз. В цьому році нашому палацу культури виповнилося 30 років. І саме таким подарунком нас привітали рашисти, зруйнувавши один з кращих будинків культури Київської області, в якому проходила велика кількість фестивалів, конкурсів, не тільки вітчизняних, а й міжнародних. 2 березня 2022 року 4 російські авіабомби впали на житлові будинки в центрі Бородянки. Ворожі удари вщент зруйнували помешкання містян. Вибуховою хвилею пошкодило і будинок культури. Понівечені покрівля, стіни, вікна та двері палацу. Дісталося від рук загарбників і по груддю Тараса Шевченка. Його розстріляний бюст і досі стоїть на площі та дивиться на зруйновані росіянами багатоповерхівки. Усе це нагадувало фільм жахів, каже завідувачка закладу Наталія Бузовецька, коли вперше побачила, що накоїли росіяни. Тобто лежали не тільки вікна, двері, папери, бита техніка, костюми по палацу культури валялись. Ну, ми просто перелазили через цей весь мотлух. По декілька годин ми приходили на роботу і ми старались зберегти те, що вціліло. Разом із волонтерами та колегами фактично 2 місяці приводили до ладу приміщення, розповідає пані Наталія. А це майже 6000 квадратних метрів. Значних пошкоджень зазнав і великий зал, серце закладу, як його називають працівники культури. Адже там завжди панувала особлива атмосфера. Відбувались усі концерти та вистави, виступали солісти і творчі колективи. А саме головне – механізми сцени. Це тони металу, які висить над сценою, і поки ми не зробимо інвентаризацію і фахівці не подивляться, що там саме, ми не можемо допустити того, щоб там відбувалися якісь дії, відбувалися репетиції, взагалі люди були на сцені. Капітальний ремонт механізмів сцени робили 8 років тому. Це коштувало майже 1 мільйон гривень. Тепер потрібна фахова експертиза, аби зрозуміти, що робити з приміщенням далі. Але у нас ще, крім того, що була пошкоджена сама покрівля, злетіли парапети і відірвало від стіни у нас перекриття. Це відкриті питання, над якими зараз працюємо. Якщо ми не накриємо парапети, у нас почне відпадати фасадна плитка. Це вже капітальне будівництво. У будинку культури замінили вікна, запустили опалення, триває ремонт усередині приміщень. На черзі – центральний вхід. Зараз палац потроху оживає. Запрацювали гуртки, проходять вистави, творчі зустрічі та ярмарки. Трошки відновлюємося. Коли немає світла, робимо заготовки, що таке ручне. Коли світло появляється, намагаємося щось клеїти, шити, відтворювати. Пані Олена понад 20 років очолює театр МОД у Бородянському будинку культури. До повномасштабної війни творчий колектив брав активну участь у конкурсах і фестивалях. Зараз члени гуртка роблять те, що можуть. Шиють сукні для малечі, виготовляють патріотичні шпильки для волосся, дитячі іграшки, обереги та українські віночки. Усе продають на ярмарках, а виручені кошти пересилають на потреби Збройних сил України. Дай Бог зроблять нам ремонт, ми переїдемо в більше приміщення. Буде можливість обладнання більшого нам завести. Ну, надіємося, що все буде добре. Вікторія за фахом бухгалтер і вже 15 років відвідує гурток у Бородянському будинку культури. Найбільше їй до вподоби виготовляти ляльки-мотанки. Ручна робота дуже заспокоює. Це знімає стрес. Не так важко в цій ситуації.
У Бородянському будинку культури покладають великі надії на міжнародні організації та фонди, адже розуміють, у держави багато інших нагальних питань, якими потрібно займатися. Насамперед, це зруйноване житло українців. Тож сподіваються, що закордонні партнери допоможуть відремонтувати будинок культури і придбати необхідне обладнання, яке було знищене та вкрадене окупантами.